майже місяць працює експортно-зернова ініціатива. І за цей час з трьох наших морських портів – Чорноморськ, Одеса, Південний – експортували перший з 24 лютого 1 мільйон тонн агропродукції. Це перемога. Україна була, є і буде серед гарантерів світової продовольчої безпеки. 44 судна, до речі, з українською агропродукцією вже направлені в 15 країн світу. Маємо 70 заявок на прибуття суден на завантаження. Мета – вийти на обсяг 3 мільйона тонн по морю експорту щомісячно.